В натурі. Давай там кліп знімемо. Подожди, так а як, що ми за чужу? Пошли попробуємо. Та хазяїн ушов, бачиш, там двері такі. А ну йди, подивимось. Ну давай. Сідай, давай, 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 быстро, быстро. Давай, давай. Дима, Дима, Дима! Шо, шо, шо? Алло. А что такое, пацаны? А что такое? Ти ж козак, а ну да, блін, с 044. Ми інфікуємо твій мозок, ніби давнє прокляття племя. Ву, ву, дай мені джаз, дай мені джаз, дай мені дим. Скажи мені фас, скажи мені фас, скажи мені фас, фініш хім. Думаєш, у тебе в голові жуки, то не жени, там лише бах. Ти ж хіба не думав, що ти це бек, Йоган Бах. Баба, ти підірвав мою довіру, як сонце пала в ефірах. Насправді ти лише порох сірий. Україна далека від хопа, дарма вухами не хлопаємось по рейтингах на рівні Конго. Спитай в любого попа, почом банани, по-любому скаже папа. Шукає в інстаграмі, доки піп заробить репан, ми заробим репан. Жигуля, прокачаємо тебе, як маршрутка 5-7-5. Ще дитинство полюбляю слухати репчину різну, щоб качало добротно і напрягало мізки. Як київський парубок має столичну прописку, навмисто пишу про те, з якого ми тіста. Відстань до п'єдесталу недалеко зовсім, та ми з Дімоном досі босі стоїм на порозі. Краще сидіти на возі, ніж по вухам на возі. Та я вообще не понимаю, про що він морозить. Друзі, де нам начхати на думку шобізу. Ми, ребята, не залізні, думаємо теж по-різному, складемо валізу. Слухати півічика блізних, ну якось кисло, треки зовсім не по змісту. І напрягати не будем, бо ми так само люди. Ходили в школу і закінчували інститути. А голос чути, обличчя стрьомні за кадр. З вами були Бодя і Дімон. 44, ребята! Yeah. 44, ребята! 44, все. Дякую.